ну что, всем спасибо, что пришли. Спасибо вам. Я буду с вами общаться сегодня на русском языке. Вы розумієте російську мову? Yes. Той, хто не розуміє російську мову, ми вам дамо перекладача і все буде добре. Він платний, а платите ви. Перекладач. Ну, я буду вчасно русським сказати, тому що я кончив русську школу, мені так проще, я з України, я отсюда, з Миргорода. От, у нас є, ми пригласили, ми молодіжний засіб «Хочу жити», тут написано «Ми хочу жити», і ми такий захід назвали «Хочу жити правильно». І ми хотіли сьогодні з вами поговорити об дуже важкій темі. Ми пригласили сьогодні репера із Західної України, Славко Святичук. Это он, поприветствуем его. Да, и потом мы самым активным участникам будем давать диски, вот его диски, он записал свой диск, он будет раздаваться бесплатно, и его визитки, это там, где сможете вы добавиться ВКонтакте, и пообщаться с ним уже в социальных сетях. Кстати, о социальных сетях, социальные сети, вы знаете, что это такое? О, я понял, хорошо. Это такие страшные сети, которые затягивают двуногих существ. Это страшно. Ну вот, в этих страшных сетях будет, ну, Славко Святичук. Я вас прошу, не и вы вместе с ними. Вот, я прошу вас, не попадайтесь в эти сети, старайтесь освободиться от них. Вот, ну, а мы сегодня будем с вами говорить о важных темах, то, что касается алкоголя. И не только. Мы будем с вами сегодня говорить о любви. И о любви к алкоголю. Вот, поэтому все то, что вам надо, то, что нам надо, и вам, и всем нам. И смотрите, что происходит. Я хотел бы спросить у вас, прежде всего. Я задаю такой вопрос, мне просто интересно ваше мнение, то, как вы считаете. Скажите, с какого возраста можно уже пить алкоголь? А кто знает, поднимите вашу руку. И, кстати, активным участникам будет давать... Да, пожалуйста, я потом... А как тебя зовут? Представься. Меня зовут Дима. С 18 год можно. Ты с 18 лет. То есть, говорят, ответ неправильный. Как, пожалуйста, правильный ответ в студию. Витя с 21. Витя с 21 начнет. Понятно. Следующий, кто еще? Это можно пить по разрешению родителей. Понятно. То есть родители разрешили, вот ты прям и оторвался по полной, да? То есть, как тебя зовут? Али... Как... Алиса? Это та, которая в «Стране чудес»? Я понял, хорошо. Вот Алиса в «Стране чудес», я твой родитель. Ну, Алиса, ну ты так долго терпела, можешь уже оторваться по полной, да? Хорошо. Ну, что я вам скажу? Алкоголь — это такая вещь, родные мои, что пить его вообще нельзя. Я объясню вам сейчас почему. Алкогольная компания, которая делает массовую рекламную кампанию в нашей стране, она развернулась. Если даже вы знаете, люди, которые занимаются спортом, занимают первые места на ринге, бьют морды кому-то там, да? И они держат даже пивзаводы. И они, конечно, рекламируют это пиво вам всем, независимо от того, нравится кому-то родителям или не нравится. Все вы смотрите телеки, интернет и все остальное. Конечно же, они имеют за это деньги. И, конечно, они понимают, что нужно идет борьба. Мы сегодня за вами живем в рыночной экономике, идет борьба за клиента. Мы сегодня пришли к вам, чтобы сказать вам одну очень важную вещь, о которой вам никогда не скажут. Итак, мифы. Алкогольные компании умеют не только варить пиво. Они еще могут и умеют сочинять мифы. Эти мифы, они стараются втискивать ваши мозги. Потому что если ваши мозги... втиснется миф, то они смогут вами легко управлять. Итак, миф первый. Он говорит о том, что те, кто пьют алкоголь, они живут дольше тех, которые не пьют алкоголь. И кто-то говорит, что это правда. Я вам скажу, вы действительно, это правда. Это правда. А знаете почему? Вы скажите, пожалуйста, обходится ли в нашей стране хоть один праздник без алкоголя? Нет. А знаете, кто это придумал? Они придумали, что славяне всегда пили водку, пиво и все остальное. А вы знаете, что мы с вами славяне, которые никогда в жизни не пили? Нас этому научили, это еще один миф. Алкоголь и курение принес сюда Петр Первый. До этого мы с вами были трезвой нацией. Мы одной были из самых трезвых наций по всему миру.
И Петр первый ввел сюда алкоголизацию. Потом ввела сюда еще царица, которая знала, что пьяным народом легко управлять. Так вот, в отношении того, что не пьющие живут дольше. Это действительно, вернее, пьющие живут дольше. Я вам так скажу. Когда кто-то кому-то предлагает выпить, а он отказывает. А ну вспомните, какой ему вопрос первый задают? Стоп, нет, стоп, нет, стоп, стоп. Он говорит, я не пью. А ему какой вопрос задают обычно? Ты что, больной? У тебя что-то, ну, у тебя что-то болит, да? Так вот, родные мои, у нас знаете, кто не пьет на Украине? Тот тому уже пить нельзя, он уже подорвал здоровье свое настолько, что он завязал, уже у него или печень разлагается, или уже желудок там барахлит, или полжелудка у него нет, понимаете? То есть, знаете, что алкогольные компании делают? Они берут людей. И говорит, он не пьет. А знаете, что он не пьет? Потому что ему лимфу ампулу зашили. Потому что он сопился, уже всю мебель повыносил, уже, ну, стены стали же, пить нельзя ему, понимаешь, что стены даже дом разносить. Или у него уже здоровье такое подорванное, что ему пить нельзя, еще что-нибудь еще каплю выпьет, он все его перед ногами понесут. Поэтому не пьют те люди, которых уже подорвано здоровье. И вот они говорят, смотрите, те, которые не пьют, они все поумирали. Ну да понятно, у них же алкоголем подорвано здоровье. А те, которые еще пьют, еще играют в эту рулетку, они еще живут. И вот алкогольные компании делают такую гадостную ложную статистику. И скормлют это людям. Следующий миф. Вы слышали миф про то, что алкоголь согревает? Кто такое слышал? А кто такое ощущал на себе? Кто ощущал? Я понял. Нет, спасибо тебе за честность. Спасибо. А вы знаете, что это правда, что алкоголь согревает? Только правда не вся. Смотри, как они делают. Они делают, дают кусочек правды. Человек это верит, но они не говорят самое основное. Смотрите, что происходит. Вы вообще физику изучаете иногда? Да. Вы одни Эйнштейны. Так вот, дорогие мои Эйнштейны, спросите у вашего физика. И спросите у него, скажите, честно нам скажите. Честно нам скажите. Может ли стакан, 250-граммовый стакан, в котором находится 50% алкоголя, согреть 5 ведер воды? Нет, конечно, родные мои. В алкоголе недостаточно энергии, килоджоулей, чтобы согреть 5 ведер воды. А я, знаете, почему загореть за 5 ведер воды? Примерно из вас, ну, мужики, если мы возьмем мужика, да, вот примерно 70 килограмм где-то веса, да, ну, может, кто-то поменьше, кто-то по 60, ну, кто-то такой, кто кушает хорошо, у него и стольник может быть, вот. Ну, прям среднее. 70 килограмм человеческого веса. Мы на сколько из воды с вами состоим? Но нет, на 70. На 70% мы состоим из воды. То есть получается, если человек примерно 70 килограмм, примерно так, у него где-то 50 литров это вода. То есть 5 ведер. Поэтому 5 ведер невозможно вот этими килоджоулями согреть. Так откуда же это тепло берется? А вот откуда? Мы с вами сотворены. Мы не произошли с вами от обезьян. Слава Богу, передо мной не обезьяны. Передо мной люди, которые были сотворены Творцом. И Творец заложил в ваше тело интересный способ защиты. Когда вам холодно, у вас покрывается кожа, как делается она? Гусиная, да? Гусиная кожа. О, мужик шарит в этом деле. Вот, и она такая гусиная, ваша кожа. И для чего это? Это внешний ваш покров. Он съеживается, кровеносные сосуды сужаются, вы чувствуете состояние вот этой дрожи, но здесь внутри, что самое интересное, 36,6. Ваше сердце 36,6, почки 36,6, желудочек ваш, самый любимый орган ваш, 36,6, легкие 36,7, мозг, это самое важное, 36,6. То есть все жизненные важные органы у вас 36,6. Кожа может вообще такая заледенелая быть. Смотрите, что делает алкоголь. Человек употребляет вот этот стопарик алкоголя под стаканом. Ведь не тепло. Смотрите, что он делает. Он расширяет ваши сосуды. И он блокирует естественную реакцию организма на холод. И сосуды ваши расширяются. И тепло, которое внутри, оно выходит наружу. И вы чувствуете ощущение тепла. Но вот в чем беда. Ваши внутренние органы охлаждаются. И если ваши внутренние органы охлаждаются, родные мои, то они задуманы, чтобы они работали при температуре 36,6. Если там будет температура хоть на градус меньше, они, их работоспособность
И количество времени, сколько они проработают у вас, уменьшается прямо пропорционально, сколько ваши внутренние органы будут переохлаждены. Вы знаете, что человек в ледяной воде сколько живет? Очень мало. Я сам не знаю, сколько живет. Помнишь, мало. Поэтому он, у него, когда внутренние органы охлаждаются, он умирает сразу. Его откачать невозможно. Об этом мне говорят колокольные компании. Алкоголь делает то, что органы и организм охлаждается изнутри, и внутреннее тепло выходит наружу. А зачем? Вы чувствуете, знаете, есть хороший такой, когда-то Славко рассказывал, я знаю, есть такой интересный способ ловить хищников. Знаете, как они ловят? Они берут, я тоже слышал об этом, и Славко рассказывал, вспомнил. Они берут кинжал, это делают в северных народах, берут остро заточенный нож, вставляют его в лед, в твердый, и насаживают на него какую-нибудь дичь. И вот приходит медведь, и он начинает лизать эту дичь, кусать. Потом, да, он режет себе язык и внутренняя вот полость рта. И кровь начинает из него сочиться. Но он не понимает, что это его кровь. Он продолжает слизывать кровь свою, да. И он, получается, ослабевает и ложится там рядом, приходит охотник. О, здорово, все круто, я так вот делает. И забирает вот этого медведя, и у него есть добыча. Так делают охотники, и так делают алкогольные компании. Им плевать на вашу жизнь. Им плевать, что у вас может разрушиться жизнь. Им плевать, что у вас будет подорванное здоровье. Они создают вам ролики, где пьяный человек показывает, что это круто. Они делают все, чтобы вы подумали, что алкоголь это здорово, это модно. Они делают вам лонги. Они делают вам бутылки, как погремушки. Они ставят алкогольную продукцию там, где есть сок. Все продукты. Смотрите, что происходит. Всемирная организация здравоохранения говорит, что алкоголь – это сильно действующий наркотик, который вызывает сначала возбуждение, а потом торможение нервной системы. Знаете, что на Украине называется алкоголь? Угадайте. Нет, родные мои. Нет, как это прописано в алкоголе? Это не. Это жидкость со специфическим запахом. Все. Кто-то проплатил это дело. Она больше не является, алкоголь у нас на Украине больше не является наркотиком. И теперь его можно добавлять куда угодно и что угодно с ним делать. И теперь невозможно даже протестовать, почему вы молодежи приете алкоголь. А это просто жидкость, это не наркотик. Но вам-то от этого не легче. Он же не перестал из этого медом стать, этот алкоголь. Поэтому вы должны сделать выбор в своей жизни. И я вас прошу, поддержите друг друга. Я хотел бы, чтобы вы поддержали друг друга. Скажите, пожалуйста, как много здесь людей, на которых влияет их окружение? Как вы считаете, на человека влияет его окружение или нет? На вас лично влияет ваше окружение? Нет. По-разному, да? Ну, смотря что, да? Я хочу сказать еще раз. Спасибо. Конечно, на более твердого человека, да, он может быть тверд, сказать, да нет, ребята, зачем-то мне сдалось, куда мне вообще ведете? Если твоя подруга или твой друг, она тебе говорит, ну давай выпьем, ты говоришь, ну я не хочу, да ну что ты, да брось, ну и она может податься, кто-то не подастся. Я прошу вас, поддержите друг друга в добром. Поддержите друг друга в том, что когда-то придет в вашу жизнь доброе, и все, что вы доброе посеете сегодня, вы это пожнете. И мы пришли сегодня сюда, только по одной причине. Нам за это не заплатили, нам за это не платят. Но свои работы, я сам дизайнер, я занимаюсь дизайном. Я прекрасно зарабатываю, мне не нужно какие-то деньги дополнительные. Мы пришли только по одной причине. Мы, молодежная организация, хочет жить. Хотим, чтобы вы жили счастливо. Чтобы вы были здоровы. Чтобы вы были успешными, умными людьми. Я хочу вам сказать, славяне – это замечательные люди, это замечательный народ. Мы сильный народ. Я говорил одним людям одну историю, я вам тоже расскажу. Она была для меня просто удивительной. Я смотрел по каналу какому-то такому познавательному, как в Соединенных Штатах здоровенные мужики, сильные мужики строили вышку, такую по типу, как ну, для сотовой связи. Они строили 450 метров в пустыне. И они строили при каком-то там сильное, крутое оборудование. И там вертолет такой красивый, здоровенный, прилетал и ставил
ярус за ярусом, ярус за ярусом. Мужики на здоровой высоте, они все это делали. Они очень устали. И в конце, знаете, что они сделали? В конце они поставили флаг Соединенных Штатов. Меня это удивило и поразило. Их никто не платил за это. И никто не говорил. Соединенные Штаты, не мне вас учить, вы сами знаете. Страна, это какая страна? Страна кого? Иммигрантов. Это люди, которые оставили свою собственную родину и поехали туда, в чужую страну. А это наша страна. И человек, мы можем носить американские вещи, мы можем носить какие-то американские бренды. И мы стыдимся своего собственного флага. Наша земля, которую Бог нам дал, у нас самая замечательная земля. У нас есть моря, реки. Смотрите, у нас есть поля. У нас есть зеленые травы. Земля наша, люди наши. И можем стыдиться своей собственной земли, родные мои. Никто это вам, нам нас никто не будет любить, если мы не будем любить свою землю. Кто-то говорит, я не могу иметь патриотизм, потому что у нас там какое-то правительство плохое. Я не говорю вам любить правительство, родные мои. Правительство бывает разное. У вас дома родители, возможно, недовольны правительством. Я знаю, сейчас все недовольны правительством. Никакой не дай, они всем недовольны. Любите землю свою. Любите солнце свое. Любите людей своих. Если вы не будете любить, понимаете, вас никто не будет любить. Вас не будет любить Европа. Вы в Европе не нужны. Вот девушка, она приехала с Европы. Она приехала с Латвии. Представьте, пожалуйста, Евгений. Они просто Сергея поженили, познакомились, скоро поженятся. Она приехала с Латвии буквально вчера. Я спрашиваю, а что там в Литве? Что там в Латвии? Я хочу вам сказать, пусто. Европа высосала все оттуда, все ископаемые. Она обнищала всю экономику. Потому что, если мы не будем любить собственную страну, нас европейцы не любят. Кому вы нужны? Вы не нужны никому, кроме самих себя. Любите свою страну. Любите своих людей. Будьте патриотами своей земли. Не правительства, земли своей. Любите, будьте патриотами своего и родины. Будьте патриотами своих людей. Поддержите друг друга в добром. Не глядите на дурацкую рекламу. Не верьте им. Не верьте никому. Если они говорят что-то, что противоречит вашей совести. Поддерживайте друг друга. Поддерживайте свою подругу. Поддерживайте своего друга в добром. Сейте доброе. Скажите доброе несколько слов, и оно вам вернется. Понимаете, закон. Творец ввел закон сюда, в эту землю. Интересный закон, он очень хороший. Для кого-то, а для кого-то плохой. Это закон сеяния и жатвы. Если ты посеешь доброе, ты пожнешь доброе. И все, что ты делаешь для своей земли. Для себя самого. Если у вас есть участочек земли, и вы посеяли там какие-то помидорчики, то вы их и пожнете. Если посеяли клубничку, то вы и пошнете. Если запустили этот участок, и если там тернии и сорняки, вы выйдете там, а там тернии и сорняки. Понимаете? Сейте в своей жизни доброе. И вы посеете, и вы, когда вы посеете доброе, вы пошнете. Сегодня ты скажешь кому-то, ты замечательная, ты нужна мне, я поддержу тебя. И через какое-то время ты видишь, что люди скажут тебе то же самое. Возможно, не она. Она уедет куда-то, выйдет замуж, выскочит замуж, ты уже все. Ты алло, а я все, я замужем. Мне некогда, мне дети тут. Но ты пожнешь от других людей то, что ты посеяла в своей жизни. Понимаете, в чем дело? Это закон. Я испытал это на себе, родные мои. И я испытываю это на себе сегодня каждый раз. Я не говорю вам теорию, я говорю вам практику. Если я сею добро в своей жизни, я пожинаю. И мы пришли сегодня сюда сказать вам и поделиться это о том, что важно для вас, чтобы ваша жизнь была счастлива, чтобы вы были счастливыми людьми, чтобы вы не остались людьми, которых никто не любит, потому что они сами себя не любят. И Славко Святычук, Славик, ты готов петь? Чтобы не все так было серьезно, хотя оно действительно серьезно. А сегодня он будет петь нам о важных темах. Он приехал с нам из далекого Нововолынска, это на границе с Польшей, далекого. Да, в Европе. Ну, не в Европе. Это 12 часов езды, да, на поезде. 10 километров от Польши. Да. Может, если через лес, то 5. Если по-партизански, то 5. Да. А поэтому я даю тебе слово, и мы готовы услышать твои песни.
И мы готовы слушать все, что я ты скажешь. Я могу рассказать про себя? Чи конечно, вам да, да. Лучше, чтобы ты рассказала о себе. Чем добре, я. Меня зовут Славко, мне... Добрый день. Мені 40 років, буде через 15 років. Народився в Львові, якийсь час жив в Сполучених Штатах, їздив туди по студентській програмі Work and Travel. Дуже багато чого там зрозумів, побачив, от, приїхав на Україну, почав писати пісні. Ось 5 років вже займаюся тим, що їжджу по школах різних областей, мене запрошують різні люди. Часто їду навіть до тих людей, яких я не знаю. Ось, деяких знаю просто через інтернет, через телефон. За ці роки вже побував більше як 200 школах України, приблизно 40-50 тисяч дітей. Ось, і сьогодні я вас в вашому місці, ми зранку мали 2 заходи. Хочу почути вашу думку, буквально декілька слів, і ми будемо співати, не тільки я. Ви не знали, що ви теж будете співати? Не знав, ну це для вас сюрприз. Тільки що узнали. Скажіть, хорошо. Будь ласка, вашу думку, як ви думаєте, взагалі, чому люди вживають алкоголь і палять церкви? От чому? Стрес. Хочеться, мабуть. Хочеться, мабуть. Ще чому? З горя. З горя. Тобто в людини горе, вона ввечері випила 100 грам, зранку проснувся, нема горя. Чи я? Зранку проснувся і що? Ще більше горя, так? Потому что все остальные наказали, что это круто, и поэтому следует этому стереотипу. Спасибо тебе большое. Спасибо тебе большое. Просто как все желаете. Все пьют. И я пью. Как кажут, слепый веде слепого. И что будет, если слепый веде слепого? Если яма впереди, то что будет? Да? Двое впадут в яму. В одній школе хлопчик сказал, каже, я как выпью, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, який звати. Вау! Круто? А? А якщо не пити, що не може? Ну не може, от треба випити. Це нормально? Дівчата, це нормально? Якщо вип'є сигналом, що дівчина його? Дівчата, чому б ви не хотіли, щоб хлопці знайомились з вами в нетверезому стані? А ну скажи, щоб ми все слышали. А ніби нам плохо пахне. Пахне. Спасибо за коректний ответ. Пахне. А якщо він смалить папіроси, то плюється як верблюд. Таке теж буде. А буває таке, що запитався, як звати, а наступний день забувся і знову приходить. О, привіт, як тебе звати? Є. І таке буває. Знаєте, є така в мене історія про мишку, про маленьку мишку. Мишка бухала. Мишка, це не то слово, вона в запої. Слухайте уважно. Якось домашній вигляд, відчайдушно тікаючи від кота, опинилася у пивниці багатої вілли. Там було зовсім темно, і мишка впала до якоїсь дивної калюжі. Це був добрий коньяк, що витік через попсутий отвір дубової кришки. Мишка несміливо лизнула дивну рідину, смак їй сподобався. Це було щось міцне та запашне, і грило горло, мов вогонь. Коли вона випила цілу калюжу, то нараз випросталася, вдарила себе лапками у груди, скорчила грізну міну і заволала. І де той кіт? Знаєте, дуже багато людей в нашому часі мають хіба що таку мишечу відвагу. І знаєте, дорогі друзі, я не все своє життя думав так, як я думаю сьогодні. Колись в мене були зовсім інші друзі, але був час, коли в моєму житті з'явився справжній друг, знаєте, який був для мене приклад, який не був алкоголіком. В мене були друзі, коли я навчався в школі, алкоголіки, наркомани і тунеядці. І знаєте, я думав, це так круто, це так модно, от міліція в школу приходила. Правда, один раз прийшла, мені вистачило, мене як Буратіно в кабінеті директора потрусили, і я думав, ого, щось воно не круто, так, знаєте, по телевізору показував, там, бригада, о, думаю, бригада. Потрусили і все. І зразу зрозумів, що бригада то не круто. І знаєте, пройшов час, і я зрозумів це все. Але в моєму житті з'явився справжній друг, який був прикладом для мене. Правда, перший час, ну, коли я з ним дружив, можливо, я не був прикладом для нього, тому що я старався щось, знаєте, от так, своя вигода якась там, от,
В нього мама йому кросовки класні з Італії прислала. Я кажу, давай я тебе куплю за 50 гривень. Ну він, та добре, давай, там кросовки 100 доларів десь стоїли, такі адіки, знаєте, такі з срібного кольору. От, ну, я такий був, але я вже не є такий, знаєте, я стараюсь бути справжнім другом і хотів би з вами заспівати пісню ось про дружбу. Я буду читати репчик, а ви будете співати. Екрану нас немає, тому дивіться на смайлики і посміхайтесь. Слова ми можемо повторити і побачити, яка у вас пам'ять. Добре? Давайте повторимо слова. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Ще раз. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Серцем і душою. Літом і зимою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. А ну тепер ви самі. Друг завжди. Тобою. Серцем і. Душою. Літом і. Тобою. Друг завжди. Тобою. Блядь. Да? Друг тобі що? Не. Радить. Не за що? Не зрадить. Друг тобі по. Дружба не. Вмирає. Доки світ. Кружляє. Молодці. Скажіть, молодці. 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 Гарні мама робить голубці. Скажіть. Давайте щось сміятись. Гарні мама. З чим ви їсте їх? Сметанки. Я люблю теж сметанки. Домашню на базарі купуємо. У нас є там базар рядом. Там, де ми живемо, такі села приїжджають люди. Дуже класна сметана. Добре, друг завжди з тобою. Давайте привітаємо мою дружину. Вона сидить тут, зразу включає фонограму, бере мікрофон і зі мною буде реп читати. Її звати Кетрин. Ми вже... 20 років буде через скільки? Через 18 і 8, так? Да? Ну, через 18 років, 8 місяців буде 20 років, як ми дружили. От, рік і 4. Отак, ми разом їздимо за цей рік, от вже майже десь 40 поїздок по Україні у нас. Ні одного дня не було, щоб я її не бачив. Ми завжди разом. Чесно, не надоїдає. Сімейне життя – це класно. Я не кажу, що не бувають непорозуміння, бувають, але шлюб – це класно. Друг завжди з тобою. До речі, дружина зараз для мене – це найкращий друг. Знаєте? Найкращий друг. Вона знає про мене, Бог знає про мене все, а вона знає, напевно, 99%. Wow. Так, вона знає дуже багато. Як і хорошого, так і поганого. Ось. Поганого в тебе нема. Ну, так, і німфи над головою теж нема. Друг завжди з тобою. Ви не забули слова? Друг завжди з тобою. Ще раз. О, вже починається. Друг завжди з тобою. Серцем і. Літом і. Друг завжди. Друг тобі. Друг тобі. Дружба не. Вмирає. Доки світ. У тебе немає настрою, і ти знову сумний. Хоч насправді ти ще такий молодий. Попереду бій, під назвою життя. Здаватися не смій з тобою. Є я. Твій друг – це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину. Посміхнути заставить. Твій друг – це той, хто назад не здає. Коли у тебе проблеми є. Твій друг – це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг – це той, хто прощати вміє. Твій друг – це той, кому ти довіряєш. І спільні інтереси на двох розділяєш. Присвів друг завжди. Серцем і. Літом і. Друг завжди. Друг тобі. Друг тобі. Друга не вмирає, доки світ. Завжди. Серцем і. Літом і. Друг завжди. Друг тобі. Друг тобі. Дружба не. Дружба – це компас, що по світі веде. І той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг – це той, хто зігріє словами. І не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати.
Дружба як вірся, що землі проростає, а чесність як подачі її підливає. Якщо ти мій друг, і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ділим на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у приході стане, і сірий день разом світлом стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати, потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати, потрібно завжди його поважати, проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас самих пристиг сховати, а ну давайте голос приготуйте, зараз ви вступаєте. Завжди з тобою, серцем і душою, я вас не чую, землею. Друг завжди з тобою, друг тобі, державі. Друг тобі, поразі. Дружба не добрі. А ну самі дівчата. Завжди з тобою, серцем і душою, літом і землею. Друг завжди з тобою, друг тобі, друг тобі поради, дружба не вмирає. А ну, хлопці, козаки, давайте. Друг завжди тобою, серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди тобою, друг тобі, друг тобі поради, дружба не вмирає. Токий світ дружає. Добре, друзі, знаєте, Жек Костянтин сьогодні багато говорив про те, що дівчинка, ти куди втікаєш? Ну, візьми хоч візиточку ВКонтакті, скачаєш хоч. Диск, ну диск по безплатно. По безплатно. Так, ну все. Щасливо. Мамі, привіт! Знаєте, зараз сучасна молодь живе таким стандартним життям. Ну я не кажу про неї. Прибіг додому, прийшов, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящичок, там ранетки, букіни, шмукіни, папині дочки, кочки, Віталя. Що ви ще дивитесь? Вороніни вже не йдуть? А? Йдуть вороні, так? Що ви дивитесь, а? Признавайтесь, я вже відстав, мені 40 років буде. Що? Баскетбол дивишся. Як ви думаєте, в команді Джордана всі були чемпіони, чи тільки Джордан був чемпіоном? Тільки Джордан? А знаєте, що я вам скажу, друзі? Що людина сама не може досягнути чогось великого. Якби в команді Джордана не були чемпіони, він би ніколи не став тим, ким він став. Знаєте, до чого я це говорю? До того, що... Наша ціль не просто в тому, щоб ви не вживали алкоголь, не палили цигарок. Наша ціль, щоб ви закликали інших вести здоровий активний спосіб життя. Знаєте, я один, чи ми двоє, ми не зможемо змінити нашу країну. Але разом у єдності ми можемо зробити дуже багато. Коли народжується, знаєте, можливо, хтось з вас думає, та навіщо ви нам це все розказуєте? Я все рівно не вживаю алкоголь, не палю цигарок. А як ви думаєте, коли дитинка народжується, зазвичай яке в неї перше слово? Мама! Мама! Назвемо Петрик хлопчика. Перейшов Петрик перший клас. Як ви думаєте, Петрик, що він там почув? Ну, навчився нове слово «баранчик». «Баранчик» навчив. І він всіх баранчиками називає, його за вухо до директора кажуть: «Петрик, ну-ну-ну, не кажи баранчик, то погане слово». Петрик каже: «Та ви що, я ж не такий, як Коля з 5-го Б. Він ще не такі слова знає». Проходить 5 років, Петрик в 5 класі. Як ви думаєте, Петрик вже які слова знає? Нецензурні, не треба говорити які.
І знаєте, Петрика за вухо до директора кажуть: Петрику, дивись, до чого ти докотився? П'ятий клас і такі погані слова говориш. А він каже: то ви що? Я ж не такий, як Васька з 9 Б. Він же пиво п'є, горілку на свято п'є. А я, та я ж тільки трошки не погані слова говорю, і все. Проходить 4 роки, наш Петрик, де? В 9 класі. І що він робить, як ви думаєте? П'є. П'є, п'є, курить. Говорить погані слова. Йому кажуть: дивися, до чого ти докотився. Він каже: ви що таке говорите? Ви подивіться на Колю з 11А. Він же, не буду казати, що курить, горілку п'є. А потім, знаєте, в 11 класі кажуть, і Петрик вже нас що, думаєте, робить потім? Ти ж саме. Йому кажуть: дивись, до чого ти докотився. Він каже: та ви що? О, подивіться на нього. Я ж не наркоман. Проблема в тому, що ми рівняємо себе не до тих людей, які чогось в житті досягнули, а ми рівняємо себе до тих, знаєте, людей, які є гіршими від нас. Друзі, рівняйте себе до тих людей, які дійсно є прикладом, які є зразком. Так чи ні? Те, ким ми будемо через 5-10 років, залежить від того, хто твій друг, що ти слухаєш сьогодні, що ти читаєш. Тим ти сам себе формуєш. Не буде таке, як хлопчик сказав. Каже, я хочу стати добрим. Кажу, а що ти для цього робиш? Каже, шансон слухаю. Правда? Добре, наступна пісня називається, гадайте як. Вона про той час, не про шансон. Наступна пісня, вона про той час, який вже закінчився в моєму житті. Така пора, яка пройшла. Яка? Совєтський Союз? Да я тільки народився, як він. Пісня про Совєтський Союз. Про дитинство? Подаруйте йому диска. І мені. Цьому хлопцю. Молодець, згадав. Друзі. Як тебе звати? Діма. Діма, ти отримуєш диск, ти молодець. Давайте поплескаємо Дімі. Скажіть, будь ласка, по чому можна знати, що дитинство закінчилось? От хто скаже? Коли з'являються проблеми. Давай я тобі дам. Скажи. Проблеми. Коли з'являються проблеми, ну, ти вже розумієш, що їх треба вирішувати, а в дитинстві їх немає просто. Немає просто, а може чи хтось інший вирішує? Батьки вирішують, звісно. Так, ясно, дякую. Ще по чому, молодець, ще по чому? По лицю видно. А що там з лицем робиться? Зморшки робляться. Малий, він же малий. Так, лицо дитяче. Вовчинкам. А як ви думаєте, дитинство – це чудова пора? Так! Мамна каша смачна в дитинстві? Так! А знаєте, по чому я помітив, що в мене дитинство закінчилося? По тому, що в мене щетина почала рости. І знаєте, ще одного разу, коли я ліг в ванну, я помітив, що мої ноги не вміщаються в ванну, я зрозумів, що дитинство закінчилося. От, ну, але хтось в дитинстві такі буває довгі, що ванна не ладить. Ну. Його не було дитинства просто. Добре, давайте повторимо слова. Ви гарно дуже співали, надіюсь, що... Ну, я знаю, що ви всі вже хочете їсти кашу. От, і, можливо, ці слова, ці пісні будуть вас побуджувати швидше йти додому, але, будь ласка, потерпіше. Добре? Давайте повторимо слова. Дитинство – це чудова пора. Дитинство – це чудова пора. А ну, ще раз. Дитинство – це чудова пора. Дитинство – це чудова пора. Дитинство – манна каша смачна. Дитинство – манна каша смачна. Дитинство – мій трьохколесний гномик. Дитинство – мій трьохколесний гномик. Дитинство – я стрибав як кролик. Ну, самі повторіть. Дитинство – це... Дитинство – це що? Чудова пора. Дитинство – манна каша. Дитинство мій трьохко. Гномик, дитинство я? Стрибав як кролик. Не гномик, а кролик. Добре, будьмо уважні. Добре, співаємо разом. Ви додому спішите? У вас уроки ще є? Можна сьогодні... До ранку? До завтрашнього ранку? А нас завтра ще школа. До завтрашнього ранку. Якби завтра не було школи, я тобі тут з вами до кінця. Але треба... Завтра, ну ще інші плани є. Добре, давайте. Дитинство – це чудова пора. Ну ще раз. Дитинство – це чудова... Все, ви знаєте. Давай. Щось жарко у вас тут. Це якби так, да? Якби так в школі. Дитинство – все, ти знаєш, 5, 12 балів сідає.
цифри так шкурить. Добре, зараз вже ще вчиться у нього. Перед піснею ще одне запитання, і хто дасть правильну відповідь, ну тому, кому я зрадам, отримає диск подарунок. По математиці 5 плюс 7, 11 чи 11? 11. 5 плюс 7 чи 12? 11 чи 11? Добре, давайте ще з другого разу згадайте подарунок. Молодець, як тебе звати? Маріна. Марина. Марина, справжньому математику. Спасибо. Шостої школи. Привітаємо справжнього математика шостої школи. Марина, не ображайся. Ми в інституті, в мене вища освіта, я економіст по спеціальності, але я репчик вже от 5 років читаю. Але нічого, знаєш, у нас от найкращий студент попався, професор його так підловив. Треба бути уважним, треба бути уважним. Тому дитинство – це чудова пора. І ми говорили сьогодні проти алкоголю. Не здумайте мамі сказати, що розказували про горілку просто. Ви скажіть, що не можна пити, що то погано. Добре? Все. Включайте. Мінус. Зараз буде вступ. Підготуйте голос. Я єсть немає, але, ну, я маю на все, що... Дитинство – це чудова пора. Дитинство, ви, мана, ваша дитинство, мій трьохколесний гомик, дитинство, я стрибаю, як ролик, ну ще раз, дитинство, це чудова пора, дитинство, мана, каша, смачна. Добре, зараз репчик. Дивлюся у зеркало і не можу пізнати, хто це такий і як його звати. Де та юна обличчя, де та юна дитина, і чому у мене вже з'явила щетина. Де зниклий пешкетник з охаткою в руках, яку перевіряв на сусідських котах. Чому я вже не вірю у Діда Мороза, усе недоказане, вже для мене загроза. Приспів, дитинство, це чудова пора. Молодці, ще раз, дитинство, мана каша, яка ще раз, дитинство, мікроколесний гробик, дитинство, я стрибав, як кролик, і разом, дитинство, це чудова пора, дитинство, мана каша смачна, дитинство, мій трьохколесний гномик. Ще раз. Дитинство, я стрибаю, як гномик. Дитинство, це чудово, не збивна. Дитинство, мана каша смачна. Стривай, як зайчик. Дитинство, це чудова пора. Зараз буде ще репчик. Молодець, давайте. Дитинство, я міг по-справжньому жити, безкінечно мріяти і людей любити, кататись на санях, снігову бабу ліпити, танцювати під дощем і просто жити. Моїм улюбленим мультиком був «Ну, постривай!» Капітошка малий, зупинись, зачекай! Матроскін, Нафаня, Чебурашка, Вінні-Пух, кожен з них був мій вірний друг. Хрестики, нолики, солодка вода, морозиво, печиво і плитка шоколада. Пістики, фантики, схованки, наклейки. Чи може зіграємо з тобою в копійки? Були завжди червоні мої молочні зубки, швидко вилітали рябіна з залізної трубки. Як давно я не чув, Святинчук, де твій щоденник? Чому ти не знаєш, де на дошці знаменник? Футбол на дворі, розбите вікно, це все було дуже давно. Солодкі черешні були у діда Аркадія, на ній сиділа вся наша компанія. Та тільки спритний той час утікав, бо хто злазив у стані, дід Аркадій спіймав. За вухо й до батька, щоб він наказав чужого не брати, сина навчав. Приспів, дитинство, це чудова пора. Молодці! Дитинство, мана каша смачна. Дитинство, мій трьохколесний гномик. Дитинство, я стрибаю гномик. І без музики. Дитинство, це чудова пора. Дитинство, мана каша смачна. Дитинство, мій трьохколесний гномик. Дитинство,
Я стрибаю, як кролик. Молодці, шоста школа, поплескайте собі. Ви співаки шостої школи, найкращі співаки нашого міста. Так. Поки що перше місце. Ну, ми були десь в 4 чи 5 школах. Ну, не знаю, можливо, і залишитись на першому місці. Є для вас історія одна, дуже така серйозна історія. Ти куди втікаєш? Кіфла. Та і ще серйозніша історія. Знаєте про слово, на яку тему? Ми трішки відійдемо від теми алкоголю. Ну, ви всі знаєте, що це гадота. Ні, паління теж. Ви знаєте, що ну, паління... ну, нам показують рекламу, гарна струнка дівчина, та бере ту смоктульку, от, руки. Які зуби показують на бікбордах, коли ти в'їжджаєш в великі міста, які? Білі. А підійди до любого діда, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажи свої білосніжні зуби. А там локалут, так? Ну от. Так само і показують, що напій богів, а потім тих, ну, пляшка крутиться на підносі і кажуть, напій богів, а потім цих богів міліціонери під лавками збирають, правда? Є таке, правда? Ви розумієте, добре, тема історія про батьків. Прошу вашої уваги, будь ласка, уваги. Тетяна і Юра – молода сім'я. У них є маленький синок Олешко. Йому 6 років. Вони 8 місяців живуть в домі Юриної мами. Юрина мама декілька років тому втратила чоловіка. Він помер. Вона його поховала, і з того моменту вона сидить одна самотня в своїй спальні. Вже декілька місяців, розглядаючи через вікно людей, які проходять по вулиці, дивиться на маленьких дітей, які граються на дитячому майданчику. Вона роздумує про швидкоплинне життя. Після того, як вона втратила чоловіка, в неї оніміли руки. І ось вона вже багато днів сидить коло вікна в своїй кімнаті і нічим не може допомогти своїм рідним ні Тані, ні Юрі, ні маленькому Олешці. Вона просто сидить коло вікна, роздумує і спостерігає над тим, як швидко і одноманітно проходять дні. Одного разу на кухні між Таною і Юрою пройшла розмова. Таня сказала Юрі: «Юра, знаєш, мені так шкода нашу маму. Вона весь час сидить в спальні одна на самоті біля вікна. Я навіть не знаю, про що з нею поговорити. У нас зовсім різні погляди на життя. Ми зовсім різні люди. Ти знаєш, Юра, я так багато стомлююсь, багато працюю. А ще, Юра, мені здається, що я не туди поставила сковорідку і не так годую, як твоя мама. А так хочеться відчути себе хазяйкою в цьому домі. Що ти пропонуєш?» – говорить Юра. «Юр, може, якби в дім для престарілих? Там такі самі, як наша мама, вони там будуть всі разом, їм є про що поговорити, в них однакові погляди, і я думаю, вона знайде там друзів. А знаєш, ще чому я так думаю? Там є лікарі. Якщо раптом мамі стане погано, лікарі завжди поруч, вони допоможуть». Юра почухав голову і сказав: «Можливо, ти права, але я повинен піти і порадитись з мамою». Юра пішов в ту саму кімнату, де мама, як завжди, сиділа коло вікна. Він підійшов і сказав: «Мама». Вона обернулася і сказала: «Що, синку?» «Мам, так шкода дивитися, як ти сидиш в цій кімнаті, постійно одна, тобі потрібна тиша і спокій, а в нас вдома постійно гості, друзі, то ми з Таною, то діти вдома, шум і гам. Мам, ну може, якби в дім для престарілих?» Серце мами защемило в грудях. Але вона навіть не подала вигляду, а тільки сказала: «Юр, ти знаєш, я і сама про це думала давно. У вас, Танечкою, так багато роботи, ви стомлюєтесь, а я нічим не можу вам допомогти. І мої руки стали вже зовсім немічні. І до того ж, на старість я стала сварливою. Я згідна з вами, Юра. Так вирішили, так і зробили». Юра пішов в гараж, щоб вигнати машину, а Таня в цей час зібрала мамині речі. Взяла з собою Олешку, сіли в автомобіль і поїхали. По дорозі, поки їхали, подзвонили в дім престарілих. І коли приїхали туди, там на ганку зібралися такі ж люди, як мама. Хтось на своїх двох ногах, а хтось на інвалідному візочку. Лікарі обняли маму і сказали: «Не хвилюйтесь, ми попіклуємось про неї, як про свою рідну». Вона обняла Таню і Юру, поцілувала Олешку, розвернулася і пішла в свій новий дім. І сім'я, розвернувшись, теж пішла по дорозі на вихід. І коли вони йшли по дорозі, Олешко запитав у мами: «Мам, а чому бабуся вже більше не буде жити з нами?» Мама спочатку промовчала, а потім сказала: «Олешко, подивись, як тут гарно, які тут гарні клумби, які тут квіти, який багатий садок.
А подивись, скільки тепер у нашої бабусі буде нових друзів. Вона буде тут така щаслива. Так, сказав Олешко. Тоді, коли я виросту, то я тебе і татка теж сюди приведу. Ніби током вдарило Таню і Юру. Але Юра більше вже не слухав свою Таню. Він біг по дорозі туди, де залишив свою маму. Він догнав її, обійняв, заплакав і сказав: «Мама, ти будеш жити з нами. Ти будеш жити з нами». Така історія. Є дві пісні на вибір. Перша – «Тато і мама», яку я не тренувався. І є пісня «Почати з нуля». А, перша. Ви хочете побачити, як я? Да. Я поняв. Першу про тата і маму, так? Да? Ну, вона весела така більш, але, можливо, бачу, хтось вже плаче. То добре, що вона не. То що, тато і мама пісня? Вона більш в тему. Знаєте, коли я був в Америці, от саме там чужа земля, вона мене навчила цінувати рідну землю. Ось, і я вам бажаю навчитися цінувати те, що ви маєте, не втрачаючи цього. Добре? І коли я вилітав з Борисполя, з аеропорту, я саме там от, якби, почав писати цю пісню, можливо, в своєму розумі, а потім вже якби, написав її на папері, і так з'явилася пісня. Давайте повторимо приспів. Тато і мама. Тато і мама. Це твої батьки. Це твої батьки. Ти завжди їх люби. Ти завжди їх люби. Тато і мама – це твої батьки. Тато і мама – це твої батьки. Ти шануй їх завжди. Ось і все. Дуже просто, знаєте, дуже проста. Це навіть Божа заповідь. Дуже просто її сказати, але виконати нелегко. Тато і мама – це твої батьки, ти завжди їх що? Люби. Тато і мама – це твої батьки, ти шануй її завжди. Все. Добре. Будемо співати. Так, включай. Ви вже втомили, чи ще нормально? Нормально? Додому не хочете? Кожен білий день ти не забувай, шану і любов ти батькам віддай, що ти не роби. Бориспіль, Нью-Йорк, квиток на літак, ту країну, де давно вже забули про страх. Я пролітаю кордони, я пролітаю моря, океани і сі, і безмежні поля. Забуваю, що існує українська земля, забуваю, що вдома друзі і сім'я. Затьмарила очі, зелена валюта, у чужій країні я став схожий на верблюда. Тому що забув, що в житті головне, роблю другорядне і забув про святе. Лиш тут зрозумів, що щастя лиш там, де ти народився на радість батькам. Ми всі в цьому світі живемо лиш раз, я бажаю розумно використовувати час, тому що за гроші час не купити, та за гроші можливо його загубити. Можливо за гроші віддати усе, здоров'я і душу і втратити все. Та можливо і важливо свій час віддати для того, хто є мама і тато, для того, хто для мене свій час віддавав, той, хто підтримував і не покидав. Зараз буде приспів «Тато і мама, це твої батьки, ти завжди їх люби». Татко і мама, це твої батьки. Це твої батьки, ти завжди їх що? Люби, завжди їх люби. І ще раз, тато і мама. Татко і мама, це твої батьки. Це твої батьки, ти шануй їх завжди. Чому я ціную все, що маю? Лиш тоді, коли розумію, що назавжди втрачає. Інший материк, інша земля. Тут перебуває блудна плоть моя. Та серце і душа вже повернулися додому, де можливо відчути тепло і свободу. У чужій країні немає життя. На власному досвіді усвідомлюю я. Тому що гроші і велика слава не замінять ніколи тата і маму. Задумайся зараз, хто є не крім тебе. То щастя для них, то щастя для тебе. Вернися додому, відвідай батьків. Для них ти повітря зі свіжих морів. Доки не пізно, чуєш? Вернися, обіймайся, жи, без вас я стомився. Знаєте, можна любити батьків на словах. Можна казати, я люблю свою маму. Прийти додому і всім казати на вулиці, що я люблю свою маму. А прийшов додому, мама каже: Наталя, будь ласка, помий посуду. О, мама, я тебе так люблю, але я краще до ВКонтакті посиджу.
скажіть, будь ласка, це є любов? Ні. Це не любов. Знаєте, любов – це є рішення. Нелегко буває любити. Нелегко. Маму легше любити, взагалі-то. Але ми повинні, знаєте, прийняти рішення. Любити батьків, шанувати і приймати їх, якими вони б не були. Так чи ні? Шануємо батьків. Прийдете додому сьогодні, обніміть маму, поцілуйте і передайте привіт від «Хочу жити». Скажіть, були в нас «Хочу жити». Казали любити маму. Добре? Зараз буде... Давайте зараз ще раз приспів поспіваємо. Ми вже його пропустили, він вже співає там. Ти шануй їх завжди. Ти шануй їх завжди, зараз завжди їх люби. Ще раз. Татко і мама, це твої батьки, це твої батьки. Ти завжди їх завжди. Завжди їх люби зараз буде. Добре, я цей мінус не переряв. Як вам пісня? Подобалось? Висновки якісь зробили? Ви додому не хочете йти, не збирайте? Ну я зараз буду футболку. Я його попросив сьогодні, відчуваючи початок з нуля. Він каже, я буду футболку викручувати. Ну викрутим футболку разом з тобою. Да, ну все, буде нормально, да. Почати з нуля, давай. Почати з нуля. Як ви думаєте, взагалі, який найкращий день, щоб почати з нуля? Почати з нуля – це значить понеділок. 8 березня. А? Сьогодні. Сьогодні. Чи коли? Новий рік. Тому що якщо ти хочеш щось змінити, можна починати прямо зараз. Ну просто чекати. А ну диска, будь ласка. Диска, ці диска. Як тебе звати? Диска. Лена, давайте його поплески. Лена. Зараз тут найкраща історія, Лена. Почати з нуля, найкращий день. Сьогодні, прямо зараз. Ніколи не здавайтесь. Давайте повторимо слова. Минулі рани. І ще раз. Минулі рани. Минулі рани. Дають про себе знати. Дають про себе знати. Потрібно йти вперед. Потрібно йти вперед. Себе перемагати. Себе перемагати. Усі ми люди. Усі ми люди. Ми здатні помилятись. Ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед. Потрібно йти вперед. Ніколи не здаватись. А ну ви самі повторіть. Дивіться, хто йде, ви от можете, ну, якщо будете такою йти, тут ще пару візиток з контакту можете собі брати, добре? Але зараз всі підуть. Ні, давайте. Ні. Давайте, повторіть, минулі рани що? Дають про себе знати. Потрібно йти вперед. Себе? Усі ми люди. Організація вам підказує. Усі ми люди, ми здатні. Помилятися. Потрібно йти вперед. Ви запам'ятали, чи ви вже все, вареники з сметанкою, мама, йду маму поцілую, скажу, хочу жити, люблю тебе, мама, да? Чи будете співати ще? Бо ви щось тато і мама важка була пісня, да? Я помітив, ви щось не співали, чи ви задумались просто, ви вже мріяли про маму, тата? А? Добре, давайте, значить, почати з нуля. Найкращий день коли? Сьогодні, зараз. Молодці.